У Дніпрі на перехресті вулиць Василя Кука та Бориса Познанського прорвало трубу водопостачання. Місцева жителька Людмила розповідає, на цій ділянці постійно стаються аварії. Вона вже один раз провалювалася. Ну, розумієте, воно вже це на вуглу, все оце машини, там баки стоять, мусорні. Машина здорова під'їжджає, це ж все вез сюди, туди. Ну, в кінці кінців, воно це вже і нарушилося. Там же вода стояла, воно потрошку розмивало, розсасувало, мокріло. От тепер вона й прорвалася. Упродовж останніх кількох тижнів, розповідає Віра Гладун, місцеві зверталися до міськради з проханням полагодити систему водопостачання. Однак ремонтна бригада, за її словами, приїхала тільки 24 квітня вранці, після того, як 23-го прорвало трубу і тиском води вирвало кришку каналізаційного люка. Там по все місяць бігла вода. Куди не дзвоним і ніхто, нікому нічого не треба. Навіть якщо треба машиною їхати, так ми їдемо в об'їзну дорогу, аж там туди, тому що по отецих дорогах машиною не проїдеш дуже. Аварії на трубі водопостачання на цій ділянці стаються через те, вважає Людмила, що впродовж 20 років тут не ремонтували дороги. Автівки, які заїжджають у яму, створюють тиск на труби. Скільки ми переписали оцих просьб в райсполком насчет дороги? Ми в своє время покупляли по 10 тоді ще гривень була машина шлака, от того отвального. От це вона ще держиться, тому що ми насипали отвальним шлаком цю дорогу. Ми звернулися до міськради, аби дізнатися, чому водопостачання не полагодили вчасно. Коментар Суспільному пообіцяли надати 25 квітня. Відповідь оприлюднимо. Яна Стойкова, Юрій Тинний, Суспільне новини, Дніпро.